Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас! Ви слухаєте Українське радіо «Миколаїв» на частоті 92 FM в обласному центрі та 105.9 у Первомайську. Традиційно у цій порі починаємо програму «Радіо День». Мене звати Андрій Тюренков, за режисерським пультом працює Наталя Квашенко. І сьогодні будемо говорити про іноземні гроші для Миколаєва у широкому сенсі цього слова, а приводом для нашої розмови стало те, що міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings присвоїло місту Миколаєву довгостроковий рейтинг дефолту емітента в іноземній та національній валюті на рівні B з прогнозом «стабільний». Ця фраза, мабуть, зрозуміла тільки економістам і людям, які фінансами займаються, але, власне, цей присвоєний рейтинг – це своєрідний критерій довіри для міжнародних фінансових організацій, які готові вкладати кошти в пріоритетні проекти, пов'язані з енергоефективністю, з транспортом, з безпекою дорожнього руху саме в Миколаїв. І ось про це будемо говорити сьогодні із нашими гостями. Це Тетяна Шуліченко, директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Вітаю вас. І Артем Вачиленко, директор і засновник Центру підтримки бізнесу. Доброго дня. Власне, почати хотілося б з того, що запитати вас, шановні гості, а наскільки цей рейтинг, про який ми згадали, допоможе отримати нам гроші, відносно дешеві, європейські, ну і не тільки європейські гроші, і які проекти з міжнародним фінансуванням ми вже маємо, працюючи в Миколаєві, і що, як то кажуть, на підході? Давайте, пані Тетяно, з вас почнемо. Ну, по-перше, хочу сказати, що та компанія, яка визначена, з якою ми співпрацюємо, яка визначає нам рейтинг за міжнародною шкалою, вона входить до трійки на світових лідерів рейтингових агентств. І є, скажімо, вона на сьогодні здійснює оцінку більш позичальників більш ніж у 150 країнах світу. Тобто її висновок це дійсно викликає довіру у інвесторів. Що стосується даного рейтингу, який був визначений в місті Миколаєві, він, як ви сказали правильно, визначений на рівні B, прогноз стабільний. На сьогодні він обмежений суверенним рейтингом України, який також визначений на рівні B стабільний. Тобто більше цього рейтингу за методикою, яка визначається рейтингове агентство, більше не може бути в Миколаєві. Якщо простою мовою, ось, наприклад, Миколаїв має намір взяти кредит, ну, у європейського якогось банку. Звертається з таким проханням виділити кредитну лінію. Керівництво банку, до якого звертається Миколаїв, відкриває цей рейтинг і дивиться, а де там Миколаїв, так? А чи так можна з ним працювати? Ну, щоб людям було зрозуміло, саме так і відбувається, я так гадаю, в економічному плані. Ну, так, якщо простими словами, то в принципі, да, такими словами. Оскільки саме кредитна ставка буде залежати від рейтингу міста Миколаєва. Наприклад, в минулому році з таким рейтингом Одесі було зменшено кредитну ставку за проєктами, які також стосуються транспорту, які працюють з Європейським банком реконструкції розвитку, на 1%. І це їм дозволило в рік економити близько 150 мільйонів гривень. Тобто це вже, тобто це такий живий інструмент, да, якщо вже є існуючі, навіть існуючі кредитні лінії, вони можуть бути переглянуті в сторону зменшення кредитних ставок. І якраз проекти, які сьогодні розробляються і є, плануються, да, реалізувати, які ми, напевно, в СМІ вже бачили, що погоджено Міністерством фінансів України три кредитні проекти, які планується винести на розгляд сесії, це, зокрема, пов'язані з транспортом і з енергозбереженням. Якраз для одного з таких проєктів і розробляли даний кредитний рейтинг. Ну, ось дивіться, вже є проєкти, які працюють. І які вже можна конкретно продемонструвати. 9 червня на Галицинівських очисних спорудах представники Миколаївводоканалу показали, власне, фронт робіт другого етапу реконструкції очисної станції. Він здійснюватиметься безпосередньо в зоні біологічної оцінки. І за словами директора комунального підприємства Миколаївводоканал Бориса Дуденка, реконструкція коштуватиме
більше 10 мільйонів євро. Це значна сума, якщо перевести її в гривню, то це просто таке, ну, уявіть собі. Але точну вартість назвуть після визначення підрядника. Розпочати цей другий етап реконструкції вже планують у серпні-вересні. Все залежатиме від узгодження організаційних питань з інвесторами та строків укладання договорів. Проєкт «Розвиток системи водопостачання та водовідведення в місті Миколаїв» розробляти почали ще в 2006 році, частково втілювати декілька років тому, а ось кредитні гроші, це важливо для нас сьогодні, на його реалізацію надає Європейський інвестиційний банк. Частина надійде на грантовій основі. І ось що з цього приводу розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, пропоную його послухати. Нещодавно місто Миколаїв отримало гарні новини, що цей проєкт ратифіковано ще на 5 років, а також ратифікована грантова складова. Це означає, що місто Миколаїв отримає 5 мільйонів євро безповоротних коштів. Це означає, що світова спільнота дійшла до того, що ми можемо бути жити в різних економічних умовах, в різних соціальних умовах рівенства чи нерівності. Проте ми всі п'ємо воду зі світового океану. Вони допомагають сьогодні нам зробити світовий океан чистішим, і аби ми, миколаївці, зробили так, щоб наші фактично продукти нашої життєдіяльності не робили гіршою воду іншим європейським державам. Ну ось тут і міжнародний підтекст Олександр Сінкевич знайшов. Всі ми п'ємо воду зі світового океану. Ну, нам краще, щоб Південний Буг був чистішим, і ось це, ця реконструкція, вона і зможе зробити наші річки чистішими, але за гроші, які залучені, не витягуються, так би мовити, з бюджету, а залучаються з інших джерел. В даному разі, бачите, навіть мер сказав про грантові безповоротні гроші. Так, там є частина 5,1 мільйонів, частина грантових коштів. Наскільки, ось я хочу зараз до Артема звернутися, як для, до громадського діяча. Зрозуміло, що влада, в даному разі міська влада, робить від себе залежне для того, щоб залучити гроші. Як можуть допомогти бізнес-асоціації в цьому? Чи можуть вони якось посприяти в реалізації проєктів, в освоєнні грошей? Адже це також розвиток Миколаївщини, якщо гроші будуть освоювати саме миколаївські підприємства. Ну, смотрите, давайте на нескольких аспектах остановимося. Перше. Обретение рейтинга того или иного уровня – это одна часть, его поддержание – это как раз вторая часть. Потому что проекты, как правило, долгосрочные, и вот коллега приводила опыт Одессы, когда в процессе реализации проекта за счет получения более высокого рейтинга, да, удалось сэкономить дополнительные средства. Поэтому домашним заданием как городской власти, так и в целом ну, нашей общины, и, скажем так, бизнес-части, является как раз вот поддержание и работа над повышением этого рейтинга. Это, если хотите, показатель доверия, это уровень оценки риска ведения бизнеса в этом городе, в том числе и, собственно говоря, с другими предприятиями. Поэтому я бы не сводил важность получения рейтинга не ниже суверенного рейтинга страны, вот, потому что есть регионы, у которых рейтинг ниже, чем BIP, поэтому здесь как бы стесняться особенно нечего. Вот это говорит о том, что, ну, собственно говоря, город Николаев движется в тренде. Роль бизнес-объединений, бизнес-ассоциаций в этом тоже серьезная. Дело в том, что фактически через бизнес-объединение и формулируется тот запрос на привлекательность ведения бизнеса на территории города. С одной стороны, с другой стороны, бизнес-ассоциации транслируют определенные потребности, скажем так, демонстрируют те узкие, сложные места, на которых необходимо сконцентрировать усилия, в том числе и органов местного самоуправления, для того, чтобы бизнес работал лучше. Ну, а то, что вы говорите, что лучше всего, конечно, чтобы подряды попадали в, и оставались в Николаеве, вот, и размещались на николаевских предприятиях, это безусловно. Опять-таки, с другой стороны, мы должны понимать, что большая часть закупок происходит сегодня через систему Прозора, и фактически такой заказ могут выиграть и другие предприятия из других регионов. Поэтому для николаевцев важно быть конкурентными, быть компетентными и способными бороться, в том числе и за те финансово-кредитные ресурсы международные, да, которые приходят на реализацию программ в городе. Добре, ось буквально днями
виконком Миколаївської міської ради погодив програму розвитку комунального автобусного транспорту. 10 червня відбулося засідання виконавчого комітету, тобто вчора, і там розглядався це питання. На 2020-2023 рік запланована ця програма, і леву частку коштів має надійти від Європейського інвестиційного банку після відкриття відповідної кредитної лінії. І зараз у нас на зв'язку Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаїв Пастранс». Власне, це підприємство і буде залучено для виконання цієї програми. Вітаю вас, пане Олексій. Добрий вечір. Власне, що дає програма вашому підприємству? Наскільки можна буде використати ці кошти на що? На закупівлю додаткового автобусного парку, на створення матеріальної бази вашого підприємства? Як планується ці гроші використовувати? Ну і коли перший транш ви плануєте отримати вже з нових грошей? Адже певні гроші вже надійшли і певні транспортні засоби, принаймні, ми бачимо на лініях. Чи ні? Нет, хочу вас немножко поправить, потому что автобусы, которые сейчас находятся на линии, они были куплены за деньги бюджета города Николаева, которые были перераспределены на предприятие при создании этого предприятия, и был заключен договор лизинга, и автобусы, которые куплены, это не какие-то кредитные деньги, это деньги городского бюджета, которые были выделены для приобретения нового транспорта. Создання нового. Добре, а ось дана кредитна лінія, про яку ми кажемо, що приблизно 160 мільйонів гривень може надійти саме від Європейського інвестбанку, це дасть можливість що зробити і як скористатися цими грошима, ви плануєте? Деньги, які Європейський інвестиційний банк виділяє для міста Миколаєва, будуть призначені тільки для приобретення транспорту, автобусів в кількості порядка 50 єдиниць. Вже зрозуміло, які саме? Ті самі, які ми бачимо зараз на лінії, зелененькі, як їх прозвали вже миколаївці? Будуть проводитися торги. По результатам проведення цих торгів ми можемо потім вже зрозуміти, які автобуси будуть, ну, хто іменно із поставщиків може виграти дані торги. Торги будуть проводитися на площадці Європейського інвестиційного банку по їх правилам, які не протирічать закону України о закупках державних. Но немножко, ну, скажем так, они работают, будут проводиться на площадке самого банка с размещением определенной публикации на системе ProTalk. Зрозуміло. Пане Олексію, ще одне таке запитання, можливо, не дуже зручне, адже я розумію, що це робочі процеси. Вчора депутати транспортної комісії міськради не погодили програму розвитку комунального транспорту на 2020-2023 роки, саме про ту програму, яку ми зараз обговорюємо. В чому тут справа? Це дійсно такий робочий процес, чи це якась, ну, така принципова позиція певної частини депутатського корпусу? Адже, ну, така неузгодженість, вона можлива, зараз ви відповісте на це запитання, тормозить, гальмує цю роботу по отриманню грошей? Звісно, така несогласованість в роботі депутатів може затормозити цей процес. Чому так відбувалося? Ну, я не хотів би коментувати позицію одного із членів комісії, який, скажімо так, воздержався, да, від голосування. Смотрите, ну, если человек считает, что городу не нужен новый транспорт, ну, это его видение, наверное, дальнейшее развитие транспортной системы города Николаева. Ну, к сожалению, жители города, насколько мне известно, видят ее немножко по-другому. Ну, ви впевнені все ж таки, є у вас впевнені, що все буде нормально, і депутатський корпус затвердить цю програму, і врешті-решт гроші надійдуть? Да, я думаю, что депутаты в своем большинстве поддерживают эту программу, и результатом того, что они поддерживают эту программу, будет приобретение или поставка в город как новых автобусов, так и новых троллейбусов. Дякую вам за участь у нашій програмі. Це був Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаїв Пастранс», який розповів про те, як підприємство, власне, готується сьогодні отримати кредитну лінію в 160 мільйонів. Це половина приблизно тієї частини, яка
має бути виділена на розвиток цієї програми, і як, власне, планується освоїти ці гроші. Хоча ми бачимо, що не без проблем. Чи є у вас точка зору на це питання і у пані Тетяни, і у Артема? Адже, ну, ми не будемо коментувати зараз рішення депутатів, давайте ми как бы поймем, что, знаете, вот авторитет города Николаева как города, который имеет положительную бизнес-репутацию, он складывается в том числе и из вот таких вот вещей. Понимаете? То есть знать, что у города Николаева, да, хороший рейтинг, но при этом понимать, что, скажем так, при работе с, в том числе вот с такими международными проектами, есть целый ряд рисков, которые, ну, фактически сегодня политизированы. Мы понимаем, что сегодня город входит, вся Украина сегодня входит в избирательную кампанию по избранию органов местного самоуправления. Ну, это, такие, это уже не первые. К сожалению, это фактор кампания риска, наближается. Да, это фактор риска, когда в решении вот такого насущного для города вопроса, когда на самом деле решение нужно принимать достаточно быстро, решение все риски оценены. Мы маємо стояти на захисті інтересів миколаївців і прагматично ставитися до всіх питань. Якщо є можливість залучити недорогі кошти, конечно, і використати їх на благо миколаївської громади, то треба цим скористатися. Смотрите, на самом деле это самая правильная практика, потому что решить средствами, ограниченными средствами городского бюджета большие крупные проекты невозможно. И так работает весь мир. Никто здесь не придумал ничего другого. Поэтому для того, чтобы серьезно решить транспортную проблему, а горожане, ну, собственно говоря, об этом знают, и ответом на это является вот такое вот масштабное обновление транспортного парка в городе Николаеве, безусловно, ответственность депутатов решать подобные вопросы оперативно, понимая, что все возможные риски банковские учреждения уровня Европейского банка реконструкции и развития, Европейского инвестиционного банка уже посчитали и оценили. Поэтому здесь, опять-таки, повторюсь, это наша домашняя работа каждого и членов местного самоуправления, и бизнеса, и горожан, скажем так, поддерживать репутацию города Николаева как города, который является нормальным, достойным деловым партнером не только по рейтингу, но и по практике работы с бизнесом и с, в том числе с кредитными инструментами каждый день. Ну, власне, під час розгляду питання на виконкомі Олександр Сінкевич, міський голова, зазначив, що 50 автобусів все ж таки буде придбано за будь-якої ситуації. Я думаю, що депутати врешті-решт владнають всі свої суперечки, адже це, ну, необхідно зробити. Скоріше всього, так. Там ще Олексій зазначив щодо електричного транспорту, так, тобто це ще я, один. Якраз, адже це не входить нібито до компетенції Миколаївпастрансу, у нас є окреме комунальне підприємство Миколаївелектротранс, там також плануються зміни в плані оновлення. Там ще також реалізується ще один такий інвестиційний проєкт, пов'язаний з оновленням електричного транспорту. Це вже кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Об'єм кредитування складає 20 мільйонів євро, тобто це такий великий об'єм, який вони планують придбати тролейбуси і оновити тролейбусне депо. Також на сьогодні на сесію, да, виносяться проєкти. Цей проєкт буде реалізовуватися шляхом надання місцевої гарантії. Тобто ми знаємо, що запозичення здійснюється напряму Миколаївської міської ради, або Миколаївська міська рада надає гарантії своєму комунальному підприємству для того, щоб саме підприємство надали ці кредити. Якщо Пастранс, це вже буде Миколаївська міська рада здійснювати міське запозичення, то Електротранс буде брати кошти під гарантію місцевої ради. Тому ще одним проєктом, який також планується винести на чергову сесію, це проєкт, що пов'язаний з енергоефективністю. Це також 500 тисяч євро, які планується взяти під реалізацію проєктів з енергоефективністю. І це також будуть ці запозичення, які здійснюються місцевою радою. От у мене, я зараз слухав пані Тетяну і подумав, що таке питання може виникнути у наших слухачів, миколаївців. Стільки грошей ми беремо, нехай і на вигідних умовах, але їх доведеться повертати. І одразу запитання, а чи не прикладуть це на нас за рахунок підвищення ціни на проїзд? Ну, тут давайте ми теж будемо розуміти, що ми з вами, горожане, повинні являтися заказчиками городской політики в тому чи іншому направленні, в тому числі
в политике обеспечения стабильных цен на услуги коммунального транспорта. Объективно понимая экономическую ситуацию в каждой семье, мы, ну, скажем так, для нас очевидно, что о повышении цен на транспорт сегодня речь не должна идти. Какое решение будет, соответственно, у органов местного самоуправления, у депутатов? Я думаю, что это будет ясно в ближайшее время, но я думаю, что все-таки сохранится здравый смысл, и обеспечение данной программы не повлечет за собой, скажем так, увеличение стоимости проезда. В любом случае, при планировании тех или иных заимствований город понимает в долгосрочной перспективе, да, перспективы наполнения бюджета для того, чтобы обслуживать там те или иные долги, и, соответственно, наши кредиторы тоже это оценивают. И рейтинг – это один из показателей того, что, в принципе, в этом плане ситуация, в том числе и с бюджетом, достаточно сбалансирована. То есть мы понимаем, каким образом будет развиваться бизнес в Николаеве, который наполняет бюджет, и для этого есть тоже целый ряд позитивных сигналов. Поэтому нормально наполняется местный бюджет, нормально работает бизнес, есть возможность у местного самоуправления выполнять качественно свои социальные функции, в том числе и в части обеспечения муниципальным транспортом. Ну і, звичайно, не можу не запитати, як ситуація з пандемією впливає на процес, зокрема, роботи фінансових установ, співпраці з ними. Чи пов'язані ці речі? Ну, якщо на прикладі нашого, да, рейтингу, який ми проводили, то згідно методикою фіч-рейтингу вони виїжджають у міста для того, щоб провести, ну, своє дослідження. В даному випадку ми скористалися форматами відеоконференції і проводили інтерв'ю у форматі відеоконференції. Тобто нічого неможливого немає, да, сьогодні, тобто, в принципі, робота техніки не стоїть, але вона просто змінює свій формат. Але це абсолютно не впливає на, скажімо, результат роботи, оскільки досить таки багато інформації ми просто передавали в електронному вигляді, наразі це дозволяється, і інтерв'ю проводили всі через формат. Ну, сьогодні маємо на рівні Б прогноз стабільний, да. А як часто переглядаються ці рейтинги, і чи можемо кожного розраховувати року, ми на підвищення? Кожного року, і окрім того, це методика фіч-рейтингу передбачає, що вони моніторять кожен рік, да? Тобто вони на протязі року проводять моніторинг. Якщо будуть щось змінюватися, вони оперативно на це реагують і змінюють рейтинг. Ну, тому ми і говоримо, да, що це наша відповідальність підтримувати нормальну инвестиционно привлекательную среду в городе Николаеве, привлекательную для бизнеса, влагоджена эффективную работа, виконавчої, законодавчої, місцевої, органів місцевого самоврядування, так? І врешті-решт, ну, запит від суспільства, від громади на якісь зміни. Угу. Ну, в даному випадку ми бачимо, що Миколаїв Пастранс – необхідна річ. Ну, годі говорити про Миколаїв Водоканал, який потребує змін. У нас, за словами пана Дуденка, директора комунального підприємства Миколаїв Водоканал, 80% мереж зношені. Потребують заміни, конечно. Вони зношені. Це величезні кошти, якщо порахувати. Це мільярди, мабуть, гривень необхідно буде залучити для того, щоб щось змінювати. Ось чи плануються такі масштабні переговори і залучення коштів, зокрема, ось, наприклад, на водоканал, на оновлення якоїсь іншої інфраструктури життєво важливої для Миколаєва? Чи це, ну, ми, в принципі, що назвали основні проекти, які там в плани, оскільки, наприклад, і коли робили дослідження фіч-рейтинг, вони також запитували у нас ці плани. В принципі, ці всі проекти, які ми сьогодні називаємо, вони війшли в дослідження, вони оцінювали наші перспективи, тобто розраховували, яким чином вони будуть погашатися, враховували, скільки років передбачено, наскільки років кредит. Тобто ці всі фактори вони враховували. І враховуючи ці всі фактори, я хотіла б зазначити, що вони визначають, окрім рейтинга, ну, такого, да, як вони призначають на рівні Б, які обмежуються суверенним рейтингом, в цьому році вони ще визначали такий автономний профіль міста, кредитний профіль міста, тобто рейтинг, який би був у міста, якщо був би не обмежений суверенним рейтингом України. То вони визначили, що у нас на рівні Б+, тобто трохи вищий, ніж на рівні України, який сьогодні визначений. Тобто, враховуючи вже ці всі долгові боргові зобов'язання, які б могли би бути у нас в цьому році і в наступних, вони визначають такі критерії.
Ну, можна сказати, що профіль міста і фінансовий, і інший, і профіль, і ФАС, і АНФАС у Миколаєва змінюється, і змінюється на краще. Ну, смотрите, горожане, проходя по вулицам і видя об'єкти реконструкції, в тому числі Миколаїв водоканала, практически на каждом объекте написано, что это происходит за средства, в данном случае, Европейского банка реконструкции и развития. Поэтому и Европейского инвестиционного банка. То есть это визуально видно. Для того, чтобы, еще раз, производить серьезные инфраструктурные изменения, то, чего хочется горожанам, необходимо привлекать ресурсы. Ресурсы идут тем, кому доверяют. Поэтому высокий рейтинг доверия городу Николаеву – это безусловный плюс. Ну, ось підсумовую, можна ці слова, як підсумок нашої розмови, прямо записати. Рейтинг сприятиме подальшому покращенню ситуації Миколаєві в різних сферах його життєдіяльності. Про це сьогодні говорили з нашими гостями. Це Тетяна Шульченка, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради, і Артем Вачиленко, який у нас є директором Центру підтримки бізнесу. Дякую всім за увагу, шановні друзі. Здоров'я вам бажаємо. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».